Але коли адвокат Петра Порошенка запропонував їм фахову дискусію щодо того, що вони тут роблять, на що вони мають право і для чого вони взагалі тут знаходяться, вони спочатку втекли, а потім вернулися на бусику з спецназом в бронежилетах, які попрямували до директора і почали на нього тиснути. Ну, зараз експозиція готується, да? Презентація відбулась, там зараз монтують картини. Картини дуже вартісні, тому, звичайно, що співробітникам музею потрібен час. Тому зараз допуск обмежено, тим більше є карантин. А можете нам, будь ласка, простими словами, так на хлопський розум? Просто не до кінця зрозуміло, серед того, що пише ДБР, там немає конкретики, це ввіз картин чи вивіз цих картин? Якщо правильно я чув, то мова йде про якісь події до 2006 року. І ми теж не знаємо, чи ввіз картин, чи вивіз картин. Ми знаємо одне, що президент Зеленський пообіцяв пригоди на своїй прес-конференції, і ми маємо ось пригоду. Це все, що можна сказати. Що вони хочуть? Які в них претензії? Я чітко запитав цю людину, яка назвала себе слідчим. Це провадження спрямоване проти Петра Порошенка? Якщо проти Петра Порошенка? І він мені не відповів. Він почав щось там крутитися і не відповів. Якщо це проти Петра Порошенка, ну який, як можна допитувати Петра Порошенка у такому провадженні, як свідка? Це ж нонсенс і суперечить принципу верховенства права. А крім того, там маса порушень. По-перше, треба вручати повістки, а не розміщувати там якусь інформацію на сайті. ДБР сказали, що була вручена повістка. Ну, хай вони це розкажуть якомусь. Може, у них є докази, я не знаю. Справа в тому, що ДБР – це, вибачте, брехуни такі, що мені навіть важко коментувати те, що вони говорять. Це перше. По-друге, було сказано, задано питання цій особі. Пане, він назвав себе слідчий другого відділу управління з розслідування злочинів чи правопорушень чинних військовослужбовців. Де ваше робоче місце? Він каже, Петлюри 15. А відповідно до наказу, я його опублікував на «Українській правді» керівника ДБР, цей відділ знаходиться на Мирного, 28. Він навіть не знає, де в нього робоче місце. Може це самозванець, може це людина просто не кваліфікована. А відповідно до закону, до Кримінально-процесуального кодексу, допит здійснюється за місцем проведення досудового розслідування. Тобто, а виклик в інше місце потребує узгодження з тим, кого допитують. Вони викликають на Петлюри 15 у Шевченківському районі, а на паперах пишуть, що вони знаходяться то на Грушевського, то на Мирного. Для чого? Для того, щоб зберігати так зване фейкове територіальну юрисдикцію Печерського суду, дуже до цих незаконних дій лояльного. Я не здивуюся, якщо вони зараз там перемовляються, чекають, що в тому ж Печерському суді там якусь ухвалу роздобути. Тобто ми маємо оце, те, що сказано, президент Зеленський пообіцяв пригоду, ми маємо цю пригоду, що вони тут роблять, навіщо, це абсолютно все протиправно і незаконно, з багатьох підстав, які я докладно описав сьогодні у своєму блозі на українській. Вам відомо, що саме зараз роблять співробітники ДБР? Зараз вони, судячи з усього, перемовляються зі своїми замовниками, намагаються отримати якісь вказівки. Я це з огляду на те, що вони весь час ходять, не віднімаючи телефони від вуха. Картини, які представлені нині в музеї, це 42 картини, про які йдеться вуха? Я звідки знаю, що у них у їх уяві, які там картини, про які вони мають. Оскільки мова йшла про картини, а тут якраз, я не знаю обставини, але ось виставка, там є картини, вони належать родині Порошенків. Ну, хай дивляться, я маю на увазі люди. А цим особам тільки відповідно до чинного законодавства. Державне бюро розслідування публікувало такий прецедентний випадок відеоповістку, вона навіть замузичена. Ну, це не прецедентний випадок. З точки зору юриспруденції. Ви розумієте, закон вимагає, щоб повістка вручалася. Там точно нема отих відосиків, вони певно, що для президента, щоб йому було приємно, я іншого їх мотиву бачити не можу. Але головне, про що я хочу, щоб люди розуміли. Якщо це, вони тут не криючись заявляють, що ці провадження проти Петра Порошенка. Які підстави викликати його як свідка? Що це за переслідування? Тобто, якщо в них є що пред'явити, вони б пред'явили. А оці виклики як свідка – це єдине просто дошкулити людині, а ми не будемо йти на це. Відповідно до закону і численних рішень Європейського суду з прав людини не можна допитувати як свідка людину у провадженні, проти якої це провадження фактично спрямовано. ДБР заявили, що вони надіслали повістки за місцем роботи та прописки. Слухайте, я би, чесно кажу, не знаю, як ви, а жодному слову і букві людини, яка хоч день пропрацювала в ДБР, я не повірю.
Гончар Петро Іванович, директор музею Гончара. Об 11-й, колеги, готові? Можемо? Так. Об 11-й годині розпочалося відкриття виставки. Був Петро Порошенко, його дружина, розповідали про картини, представили декларацію, митну декларацію про ці картини. Що відбувалося вже після? Я скажу, по-перше, по правді, що це не було відкриття презентації, це не було відкриття виставки, а це була презентація колекції родини Порошенків. Виставку, яку ми готуємо по можливості відкрити, коли закінчиться карантин. Тобто це була презентація колекції. Але ми цю виставку готуємо для широкого кола на безкоштовній основі, щоб громада міста і приїжджі подивилися цю, я сказав, надзвичайно цінну колекцію шедеврів людської культури взагалі. Скажіть, будь ласка, ми почули, що Петро Порошенко сказав, що подарував українському народу ці картини. На якій підставі тут будуть знаходитись картини? Він не народу подарував, він подарував можливість побачити, да, побачити цю колекцію. Ми надали ці приміщення для того, щоб дійсно кияни могли побачити цю колекцію. Тобто юридично вони належать Петру Порошенку, просто так, експозиція так, буде представлена. Так. Ми склали угоду, що ми робимо виставку, щоб можна було відкрити, коли буде можливість. А коли Петро Порошенко звернувся до вас з таким проханням зробити цю виставку і розмістити свої картини? Це було в понеділок, сьогодні який день? Вівторок. У суботу. Здається, в суботу. А що взагалі ці картини собою представляють як для культурно-мистецького простору України, світу? Наскільки вони є цінні? Завірю, що дуже цінні. Що саме за картини там? Якщо ви мені вірите. Скажіть, будь ласка, ДБР, що від вас вимагало? А ДБР хотіло, щоб я їм відкрив виставку. От. Я сказав, що виставка ще не відкрита, це була презентація колекції, чого вони раніше не прийшли. От. І спитав дозволу у власника колекції. Сказали не відкривати. Я не відкрив. Угу. От і все. Доброго дня. Ви директор музею Тарченка. А назвіться, будь ласка. Гончар Петро Іванович. А можемо ми зайти? Можете трошки сюди? Наша камера, поняті. Пройдіть, будь ласка. Є рішення суду, скажіть, будь ласка. Проходьте, камера. Де там у тебе? Поняті, поняті, заходьте, де наші поняті? Є рішення суду? Поняті, поняті. А представтесь, будь ласка, і скажіть, будь ласка, чи є вже рішення суду, чи з якого приводу ви приїхали? Просто для розуміння, скажіть. А скажіть, будь ласка, що відбувається? Мене вимагають відкрити. Будь ласка. Да. Ну, а чого не вимагають? Є рішення суду. Пройдемо, будь ласка. Пройдемо, будь ласка. Куди пройдемо? На які підстави? Я вам сказав, суду, що ми не показали. Рішення прийшли, наполягають показати мені приміщення. А без рішення суду вони не мають права цього. Да, на підставі... Шановний, будь ласка, йдемте зі мною. А на яких підставах, щоб, будь ласка, поясніть. Чому я з вами маю? Поясніть, на яких підставах ви, як має відкривати цей генеральний директор музею. Є прийняті камери, рішення суду для того, щоб відкрити камера наша поняті. Чи є рішення суду? Відповідайте, будь ласка, на питання. На якій підставі ви заходите в приміщення? Пане слідчий, на якій підставі ви зараз хочете зайти в це приміщення? Не заважайте проведенню слідчих дій. Ми не заважаємо ні журналісти, я вам попереджаю. Ви маєте вільний доступ. Ви заважаєте проведенню нічому не доважає. Двері перед вами вільний доступ. Поясніть, будь ласка, чому ви... На якій підставі ви заходите в приміщення? До чого тут адвокат Порошенко? До вас. Тому що там майно Порошенка. У мене майно Порошенка, я з ним склав угоду. Йдемте сюди.
Так тут всюди журналісти, куди ви туди-сюди ходите, бо ми нікуди не підемо, ми ж будемо все освіщати цю подію, освітлювати її. Покажіть суспільству, з якого приводу тут і на якій підставі. Якщо вас дивиться прямому ефіру вся країна. Покажіть рішення суду, на якій підставі ви заходите в приміщення. Не представляючись, вони хочуть потрапити до будівлі музею. Вони кажуть, що в них є для того законні підстави. Насамперед, зараз ви бачите купу журналістів, нас зараз дивиться вся країна. Що відбувається, вони не кажуть. На якої підставі, чи є ухвала рішення суду, суду, посвідчення своє, вони відмовляються показувати. І директора музею тиск на директора музею відбувається. І зараз ми хочемо з'ясувати, як суспільство, як журналісти всіх телеканалів, це прямий ефір, з'ясувати, що відбувається. Чи законні дії, чи незаконні. Тому я вас прошу звернутися до тих людей, які зараз тут знаходяться зі зброєю в руках. Що це відбувається і на підставі чого? Зачекайте, будь ласка. А ми чекаємо тут, ми нікому не заважаємо, ми тут. Дозвольте, будь ласка. Дякую. А чому б вам не з'ясувати це в прямому ефірі при журналістах на камеру? Бо це дуже цікава суспільна подія. У якого робота є публічно. Людина, яка називала слідчим Вон. А він в той матір, яка голубінька така. Він представляється. Хто конкретно? Хто? Ви знаєте, журналісти, я думаю, всі мене пізнали. Я правильно розумію? Так. Це ви не знаєте, да? Вчить матеріальну частину. А тепер увага, дуже пряме питання. Хто конкретно, прізвище з Офісу Президента, з вашої організації ДБР, я так розумію, так? І з Генеральної прокуратури давав вам наказ конкретно фабрикувати цю справу. Прізвище, будь ласка. Прес-центр Державного бюро розслідувань. Тобто ви покриваєте інформацію. Це вже, наскільки я розумію, кримінальна відповідальність. Друге питання. Чи ви знаєте, що без вироку суду неможливо вриватися в будь-які установи і приміщення? Тобто ви що зараз, полізете на другий поверх, чи, я думаю, буде ламатися? Може вам топора принести сюди, будете ламати? А? Відповідайте, так чи ні? А, язик від нього, зрозуміло. Друге питання, точніше третє. Я думаю, людина представилася? Ні. Ваше взагалі прізвище по батькові і звані? Звання і посада, будь ласка. Що ж язик відняло? А ну давайте, давайте, ви ж мене питали про посвідчення. Знаєте? Будь ласка. Ваше доставайте, покажіть журналістам, терміново. Між іншим, вам платники податків гроші платять на вашу зарплату. Достали посвідчення термінове, показали журналістам, хто ви такий. Що ви робите? Якщо не достаєте посвідчення, встали і пішли звідси. Бо я не знаю, хто ви взагалі такий і що ви тут робите. Бо я своє посвідчення показав, всі журналісти знають, хто я такий. У вас взагалі хоч якісь документи є чи нема? А, немає. Значить, шановні журналісти, перед вами стоїть невідома особа, бо вона не показала жодного посвідчення, вона не сказала своє прізвище. Наскільки я розумію, вони зараз хочуть чи ламати, чи вриватися. І це означає, що в нас Державне бюро розслідування, Генеральна прокуратура чхати хотіли на всі закони, чхати хотіли взагалі на громадян України, бо вони так будуть вриватися в будь-яке приміщення будь-якої людини в цій країні. Це вам реальний приклад того, як це робиться. Друге питання. Вони ж бояться себе назвати. Бояться. Бо, наскільки я розумію, все ж таки якусь освіту якусь вони отримували. І прекрасно знають, що вони порушують закон. І наостанок. Ми прекрасно розуміємо, що, наскільки, на мою думку, за наказами з Офісу Президента фабрикуються справи. Слухайте, ви хоч фабрикувати навчіться. Ви не вмієте країною управляти, так тепер ще й фабрикувати не вмієте. Бо ви вибачте, коли все зроблено офіційно, відкрито, вони кажуть спочатку,
що вивезли з України, да? Немає. Коли їх просто отак мордою в асфальт ткнули, чи в калюжу, чи в болото, нехай там як воно вже буде. І сказали, такось же воно. Наскільки я розумію, вони змінюють статтю за ніч, да? Терміново в комп'ютері. Приходять сюди, знаєте що, дорогенькі, чи представтеся, чи ідіть звідси. Я вас не торкаю взагалі. Що це таке? Там відкрито. Перешкоджання діяльності розвитку. Ну всі його ламаєте. Ми його ламаємо. А, відкрито було. Далі. Працівники спецприємства. Закриваємо вхід. Закриваємо вхід. Ми журналісти, не прошкажайте. Що ви робите? Депутати проти журналістів. Закривай двері. Депутати не закривайте. Ручку візьми. Ви не маєте права. Вуха, закривай двері. Вуха, там каліє. Вуха, ви порушуєте. Ви порушуєте. Та ну я ж журналіст. Я адвокат. Ви журналіст. Пропустіть журналістів, пропустіть народного депутата, пропустіть народних журналістів. Це ж народні депутати. Що це таке? Це народні депутати! Ви слухайте, це не перешкоджає! Ми не перешкоджаємо, спокійно! Не перешкоджаємо! Ви не перешкоджаємо! Ви не даєте прийти в приміщення! Народного депутата? Народного депутата пропускає! Адвоката пропускає! Народних депутатів пропускає! Адвоката пропускає! Пропустіть Артура Герасимова! Ще побийте! А ми з іншого боку зійдемо! Що ви робите? Ні, давай, скривай! Це прямий ефір, ви перешкоджаєте діяльності народних депутатів, ви журналістів, що ви робите? Ви ламаєте! Мусора! Ганьба! Для проникнення всередину і порушення закону було начебто рятування майна, від чого, на жаль, слідчий не вказав. Всі ми прекрасно розуміємо, що такої підстави не існує, і це лише підстава і фабрикація підстав для проникнення всередину, і є одним з доказів вчинення кримінального правопорушення. Таке правопорушення передбачене статтею 162 Кримінального кодексу України. Представтесь, будь ласка. Володимир Ефіменко, адвокат. Так, да, я не проти. Трішки журналісти, трішки назад. Будь ласка. Проходимо. Не створюйте напад. Зробіть два кроки назад. Просто представник ДБР мене не створювати напад, по чому тримає дистанцію. А чого раніше не допускали, будь ласка, скажіть? Вони просто не питали, я був в кабінеті, вже почав сортити. А народним депутатам? Порушення закону. Будь ласка, а на якій підставі відбувається слідчі дії? Чи можна прокоментувати, чи до кого звернутися, аби зрозуміти це в даному порядку, оскільки близько 20-30 років відбувався директор за намагання прийти? Кажуть, що слідчі заборонили. Сказали слідчі заборонили. Пустіть.